Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Лікарка МСЕК наколядувала 90 тисяч доларів та півмільйона гривнями. У Запоріжжі судитимуть голову медико-соціальної експертної комісії, яку підозрюють у хабарництві. Ухилянти платили до 2 тисяч доларів за довідку з інвалідності, щоб виїхати за кордон. Підприємливу лікарку упіймали на гарячому. Усім чоловікам в Україні хочуть дозволити виїзд за кордон. За однієї умови. При виїзді вони мають відкрити рахунок з мінімальним внеском 13 тисяч гривень та щомісяця поповнювати його на 1300 гривень. З дозволом перераховувати внески на спецрахунок ЗСУ. Такий законопроєкт зареєстрували у Верховній Раді. Київське золото намагалися продати у Мадриді. Артефакти на суму понад 60 мільйонів євро викрали з України в період з 2014-го. Іспанські правоохоронці затримали 5 учасників угруповання, серед яких представник УПЦМП. На вилучені артефакти наклали арешт. 181 удар завдала армія РФ по містах та селах Запорізької області минулої доби. У Запорізькому районі надзвичайники знищили 3 касетні уламки та мінометну міну. В Оріхові загасили масштабну пожежу на житловому подвір'ї. У Запорізькому районі до кінця місяця мають завершити ремонт траси. УЗВ кажуть, від цього залежить військова логістика та транспортування поранених. Покращиться сполучення між Запоріжжям та 9 населеними пунктами. У Бердянську днями вибухнула автівка. Бомбу заклали під сидіння «Жигулів», які належали російському військовому. Пишуть, він загинув на місці. На Запоріжжі російська армія втратила техніки на 25 мільйонів доларів лише за останній тиждень. Серед жирної здобичі пана Хаймарса – град, ураган, важка вогнеметна система та радіолокаційна система «Зоопарк». Готель «Рейкардс» звели заново. 10 серпня сюди влучила російська ракета, половина фасаду була зруйнована, вікна вилетіли. Будівельники відновили його за 2,5 місяці. Так готель виглядає зараз. Але попереду ще багато роботи. Більше новин шукайте у телеграм-каналі п'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.